Гольова перестрілка у матчі за бронзові медалі. Еліксус Хіміктанчик із Рівного у ролі наздоганяючих. Опоненти із команди «Молодіжне», що на Дубенщині, за рахунок стрімких атак раз по раз знаходять можливість залишати Дениса Пашкевича не при справах. За хвилину до кінця рахунок вкотре рівний – 5-5. Рівняни йдуть ва-банк, знімають голкіпера і розпочинають гру з п'ятим польовим. Це приносить дивіденди. Вадим Жак забиває переможний гол. Еліксус Хіміктанчик стає бронзовим призером 28-го турніру пам'яті Ярослава Гайдучика. Молоді хлопці біжать, дуже грамотно розігрують. Десь трішки нас зловили за рахунок сільського поля, зловили на контратаках. Ми свої не забили, вони забили, але в кінці все-таки ми змогли переломити наш козир на гра, як би так сказати, на п'ятого. Ми забили два голи чи три, здається. Вийшла перемога. Потрібний результат втримати не вдалося через проблеми на воротарській позиції, кажуть хлопці із «Молодіжного». Мабуть, найбільша проблема наша була це, що не було воротаря у нас. Ми закінчували цю всю гру і почали з польовим ігроком на ворота. Ми все вижили, що могли. Але ще трошки нам досвіду, і через рік ми будемо інші результати показувати. Менше голів і значно більше боротьби та емоцій у головному поєдинку турніру. Другий рік поспіль хлопці із команди «Аладдін» у фіналі. Цьогоріч протистоять колективу «Базікало» «Єкурс». Матч напружений та, не дивлячись на погоду, доволі спекотний. Після першого тайму на табло нулі. Друга половина розпочалася зі швидкого голу. Гравці «Базікало» «Єкурс» вдало розіграли стандарт і вийшли уперед. 0-1. Голу у відповідь чекати довелося недовго. «Аладдін» зрівнює 1-1. А опісля й взагалі швидко забиває ще один м'яч – 2-1. Проти такого стану справ були уже гравці команди «Базікало» «Єкурс». В наступній атаці вони зрівнюють 2-2. Далі усе за подібним сценарієм. «Аладдін» забиває третій. Гравці «Базікало» «Єкурс» знімають голкіпера і кидають усі сили на атаку. На останніх хвилинах м'яч влітає у ворота. 3-3. Доля володаря трофею визначиться у серії післяматчевих пенальті. Рустам Кишиєв виводить «Аладдін» уперед. А Микола Коляда із позначки не переграє голкіпера суперника. Далі гравці «Базікало» «Єкурс» б'ють без промаху, але ситуації це не рятує. «Аладдін» реалізовує теж усі свої спроби і другий рік поспіль стає переможцем з долбунівського турніру пам'яті Гайдучика Ярослава Дмитровича. Перемога була понад усе. Напередодні матчу нашого колеги загинув брат. Ми хотіли цю перемогу присвятити йому, Левечку Олександру. Віддали всі сили. Я рахую, фінал максимально вдався. Інтрига була до останньої секунди. І, рахую, перемогли заслужено. За крок від золотих нагород зупинилися гравці «Базікало» «Єкурс». Втім, кажуть, зробили усе, що могли для того, аби перемогти. Дві команди дуже якісні, дуже гарно грають в футбол. І тому нам краще пощастило виграти від оборони, ми питалися. Вийшло, більш-менш наладили гру, але команда суперників дуже якісно виходила в контратаки і забила нам гол. Участь у цьогорічному здолбунівському турнірі пам'яті Ярослава Гайдучика взяли 8 колективів. Це найменша кількість за останні роки. Змагання відбувалися у два етапи. Спершу – своєрідний чемпіонат, де кожен зіграв з кожним. Опісля – гра на вибування. Команда «Аладдін» зуміла виграти і в чемпіонаті, і забрати головний приз. Більше того, зробила це другий рік поспіль. Вперше за багато років команда підтвердила свій статус чемпіона – це команда «Аладдін». Бо нас тільки це друга команда, яка за 28 сезонів двічі підряд вигравала турнір. Колись це була ФК «Германія», в неї рекорд 4 рази підряд. Традиційно і по-багатому організатори нагородили учасників змагань, намагалися відзначити усіх. У Здолбунові вірять, що 28-й за ліком турнір не стане останнім. Сподіваються, що наступного року команд буде більше. Я дякую кожному, хто сьогодні долучився, організаторам і самим безпосередньо учасникам цих змагань, які дали знову відчути емоції, жвавість. І ми бачимо, що життя продовжується і триває. У підсумку команда «Молодіжне» отримала втішний приз за четверте місце. Еліксус Хіміктанчик став бронзовим призером, у команди «Базікало» «Єкурс» – срібло, а другий рік поспіль тріумфують хлопці із колективу «Аладдін». Всі нагрузуються медалями. Вадим Мороз, Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.